7 de la noite, là. Ралис Димитриос, Греция 290. Ралис Димитриос, Греция 290. Пана Віктора 155. Наватський Сергій 190. 180. Наватський Сергій 180. На жаль, через технічну помилку не зараховано. Островський Геннадій 190. Островський Геннадій 190. Вітаємо, Геннадія, я в активі 190. Карчук Максим 230, Карчук Максим 230. Вітаємо Максима, Євротиві. Литовченко Олег 230. Литовченко Олег 230. Вітаємо, Олега, досить технічно. Баранник Григорій 235. Баранник Григорій 235. Вітаємо, 2-1 зараховано. Чумаш Дмитро. Чумаш Дмитрій 240. Чумаш Дмитрій 240. Вітаємо, Дмитра, є в активі Володимир. Лебедєв Володимир 240. Лебедєв Володимир 240. Вітаємо Микиту, є в активі 270. Три. Зайчук Ігор 300. На жаль, не Дивіться.
Тобиас Райлис, 300 кг, попытка установления мирового рекорда. Райлис Димитриос, Греция, 300. Попытка. Стефанов Виктор, 165. Стефанов Виктор, 165. Оце боротьба! Вітаємо! 2-2 зарахував! Новацький Сергій, 180. Новацький Сергій, 180. Кілограмів. Островський Геннадій 200. Островський Геннадій 200. Барані Григорій 240. Барані Григорій 240. Відовченко Олег 240. Відовченко Олег 240. Карчук Максим, 242,5. Карчук Максим, 242,5. Вітаємо Максима, закінчили з результатом 200. Попытка Чумаш Дмитрий 250. Лебедев Владимир 255. Лебедев Владимир 255. Попытка. Ярушевич Никита 280. Ярушевич Никита 280. Зайчук Ігор 300. Зайчук Ігор 300. Райлис Димитриас 300. Райлис Димитриас 300. Рекорд. Новый мировой рекорд.
congratulations. Niggas in the back, fuck niggas rock strap and grandpa's Cadillac. The voice in my head say fuck all these niggas. Washington Alexander 140, Washington Alexander 140. Вітаємо Олександра, Єва. Касулас Альгерес 195, Касулас Альгерес 195. Осадчий Сергей 205, Осадчий Сергей 205. Як порожньо піднімає Сергій. Рубльов Віктор 240. Рубльов Віктор 240. Литвиненко Ярослав 260. Литвиненко Ярослав 260. Вітаємо Ярослава, є в активі Двіндер. Черниш Олександр 290. Черниш Олександр 290. Вощенко Александр 160. Вощенко Александр 160. Витаем Александра Емки. Касула Саргерис. 205. Касула Саргерис 205. Попытка. Касачий Сергей 220. Касачий Сергей 220. Витаем. Рублев Виктор 255. Рублев Виктор 255. На жаль, не піддається вам. Тим не менше є ще одна спроба. 270. Литвиненко Ярослав 270. Литвиненко Ярослав 270. Вітаємо Ярослава, є вагу на 10 кілограмів. Черниш Олександр 300, Черниш Олександр 300. Вагу встановлено. Вощенко Олександр 180 кілограмів. Вощенко Олександр 180. Вощенко Олександр 180. Попытка. На жаль, не піддається вага. Закінчимо. Касула Сальгерис 205, Касула Сальгерис 205. Алло!
А Витька? Осадчий Сергей 235. Осадчий Сергей 235. Вита. Рублев Виктор 255. Рублев Виктор 255. На жаль, не піддається вага, закінчив із результатом 240 кілограмів. Черныш Александр 307,5. Черныш Александр 307,5.